Чотирирічний Тимофій мужньо терпить підготовку до фотосету. Мама Аня припудрює хлопчині носика і модель готова до роботи. Всім подряд нужно фото со мной, тяжело быть звездой. Напарник Тимофія – відомий бразильський футболіст, нападник Дніпра Матеус. Об'єднує їх, звісно ж, любов до м'яча. Тимофій щойно шкіряного побачив, відразу ж про камери забув. Тато Женя своїм сином відверто пишається. Каже, його Тимофій – яскраве підтвердження того, що діти з синдромом Дауна лише формально відрізняються від інших. А присутня в їхньому генетичному коді ДНК – бонусна 47-ма хромосома – не привід позбавляти їх можливості жити у соціумі. Бачили світ ці жінки, яких я лично піднімав там за уші і говорив, що ви мислите по-старому. Смотрите на нашого дитину, не треба їх всіх під одну дитину ставити. Садики, допустим, відкриваються нові, завідувачі не хочет принципиально брать, потому что якобы наши дети будут портить их имидж. Благодаря таким всем мероприятиям мы, наверное, переломаем это все психологически нашего населения. Дети не растения, как их называют врачи. Після фотосесії Матеус зізнається, втомився. Але втома приємна. Від Тимофія отримав купу позитивних емоцій. У проєкті «Неочевидні» футболіст погодився брати участь, бо про дітей із синдромом Дауна його родина знає не з чуток. В моем роду есть сестра с синдромом Дауна, поэтому я с удовольствием принял приглашение поучаствовать в фотосессии, тем самым показать свое уважение и хорошее отношение к этим особым деткам. У меня на родине, в Бразилии, государство помогает семьям, где есть такие малыши, а в обществе нет предвзятости. Там все люди равные. А от 9-річний Єгор зі своїм напарником, адвокатом та журналістом Борисом Філатовим готується до космічного польоту. Серед реквізитів фотосесії – ракета та космічний путівник. Борис розповідає хлопчику, як вже наступного року він блукатиме шляхами Всесвіту. Спілкуванням із Єгором журналіст приємно вражений. Каже, ще раз упевнився, недарма відгукнувся на пропозицію взяти участь у проєкті «Неочевидні». Ми вирішили з моїми товаришами, бізнесменами, предоставити для цієї фотовиставки поміщення, конструкції і всемирну, так сказати, організаційно-технічну допомогу. Я даже не знаю почему, потому что иногда, ну, так сказать, серце подсказує, як краще і правильно робити. Відкриття великої яскравої фотовиставки планують на День Святого Миколая. Організатори проєкту вірять, вона допоможе здійснити мрію 60 сімей Дніпропетровська, в яких виховуються особливі малюки. Родини чекають на відкриття у нашому місті такого необхідного спеціалізованого центру раннього розвитку для дітей з синдромом Дауна та іншими генетичними особливостями. Та зараз головне – зламати всі стереотипи стосовно таких діток. Основна така моя діяльність була направлена на то, чтобы информировать молодых родителей, в семьях которых появились такие дети, информировать врачей там, и педагогов о том, чтобы правильно преподносили информацию о рождении такого ребенка. Хотели донести до людей такое понимание, что эти дети замечательные, что они достойны жить в обществе среди нас. Цілком можливо, що чиновники нарешті почують цих батьків, адже взяти участь у проєкті «Неочевидні» виявив бажання голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод. Юлія Мельниченко, Тарас Іванов та Володимир Позняк. Новини 9 каналу.